На ріст фонду оплати праці вплинуло зростання мінімального розміру заробітної плати, збільшення в порівнянні до початку року на 2094 одиниці кількості страхувальників. Однак за 9 місяців на 3670 осіб зменшилася кількість працюючих, в результаті чого мінімальні втрати єдиного внеску в місяць складають близько 1,3 мільйона гривень. Відзвітували у Пенсійному фонді і про боротьбу із тінізацією трудових взаємин та заробітної плати. Виявлено 488 неоформлених найманих працівників, 301 з них залучено до сплати внесків. Спільна та системна робота спеціалістів управлінь, які активно працюють в комісіях і робочих групах, сприяла зменшенню до початку року на 6260 осіб кількості працюючих, які отримують заробітну плату нижче або на рівні мінімальної.